Так, все-таки думаю я дійсно, що це буде причина тут, тому що от він в мене отак тільки чуть-чуть клапан ходить. Так я надавлюю. Так, треба мені його якось звідти, напевне, витягнути. От тут вода якась попала, в мене підійшла, не було. Може де резинки, ще щось там, не знаю. Все, одним словом, я пробую то зробити і потім розкажу, що там в мене було.